Христя, Христя, привіт. О, вже ніби добре. Вітаю тебе, Андрію. Так, вже ми полагодили всі технічні несправності. Вітаю тебе і твоїх телеглядачів. Я хочу поговорити з тобою про непросту тему, про ті фільми, які ти знімаєш, тому що тобі доводиться бачити не просто кадри там якісь там, ти на місці говориш з людьми, які пережили окупацію, які пережили і переживають прямо зараз бомбіжки російської армії і, власне кажучи, бачили на власні очі цю російську армію. Скажи, будь ласка, як тобі вдається триматися? От мені просто цікаво. Дякую, Андрію, за запитання. Відверто скажу, що дуже непросто. Насправді, я перед тим, як їздити і записувати, і знімати от фільми, про які ти розказував нашим телеглядачам, які наш маленький і доволі молодий канал, але вже зняв дуже багато документальних проєктів, дуже себе сильно налаштовую і навіть раджуся з психологом, як правильно професійно виконувати свої обов'язки. Бо насправді все, що я чую від людей, які пережили це абсолютне горе, які бачили це тотальне зло, сприймати це просто надзвичайно складно, беземоційно. Але наша робота журналістів полягає в тому, щоб максимально без емоцій передати для наших телеглядачів власне ті емоції, які відчували люди. Зокрема, от зараз бачу, є кадри з Макарова, ви показуєте. Знаєш, це було одне з найважчих, очевидно, моїх документальних проєктів, тому що Макарів половину був окупований в окупації. Ми спілкувалися з людьми, які пережили окупацію, і ті речі, які вони розказують, ну, насправді важко слухати без сліз. Тому так, це велика робота в першу чергу над собою. І знаєш, що приємно, що люди, до яких ми приїжджали, нам казали величезне дякую, що ви, незважаючи на те, що ніби 2 роки війни вже промайнуло, фактично багато чого вже в Макарові було відбудовано, і мало що вже нагадує ті жахливі події, але люди нам дякували за те, що ми про це завжди нагадуємо. І я вважаю, що це один з наших обов'язків як журналістів про це нагадувати, знімати якісні документальні продукти, і щоб ні ми, українці, ні суспільство не забував, ні світ не забував про ті безчинства, які на нашій українській землі чинили окупанти. Україна отримала свій перший Оскар, і як сказав Мстислав Чернов, він сказав, що краще б цього фільму не було, тому що так, це перемога, але це не там, де треба радіти, веселитися і все інше, знаєш, розпивати шампанське. Ні, це Оскар не про це. І сьогодні, я не знаю, я подивився цей фільм «20 днів в Маріуполі», ще до того, як його там виносили на Оскар, я його подивився, і відверто дуже важкі враження від нього, тому що там, хоча з іншого боку, ми всі ці кадри бачили з 22-го року, ми журналісти, ми ж так чи інакше стикаємося з інформацією, і це видно. І ти ніби підготовлений, бо ти вже це бачив, але коли ти знов бачиш, як мала дитина гине на руках у батьків, і це знімає ці хлопці, які робили цей фільм, це насправді дуже важко. Я сьогодні багато читаю в інтернеті, що треба подивитися цей фільм, але я не знаю, чи я зможу. Інша пише, давайте мені свої, я не знаю, там свою підтримку, я йду дивитися цей фільм. Таке враження, от мені склалося враження, що це єдиний фільм про нашу війну, їх же насправді багато було. Просто це найбільш відомий, так би мовити, тому що отримав Оскар. Але що ти скажеш людям, коли от зараз вагаються, дивитися чи не дивитися, вони такі враження, вони не хочуть знов переживати ці емоції. Але ж фільм знімається для того, щоб якраз ще раз згадати, показати. Що ти скажеш зараз глядачам, які вагаються дивитися такі фільми? На жаль, це наша історія, на жаль, це наше сьогодення, на жаль, це наше зараз життя.
Тому, знаєш, багато хто з моїх, з мого оточення, хто бачив цей фільм, я маю на увазі Макарів після, і Маріуполь 20 днів, який ми вітаємо та отримання Україною Оскара за цей фільм, це достойна абсолютно робота, я з тобою погоджуюся. Знаєш, мені також писали про те, що фільм надзвичайно важкий. Я тобі більше того скажу, я його перед переглядом, перед презентацією нашим телеглядачам переглядала, і ну, в мене був комок в горлі. Так, треба розуміти, що це важко. Так, треба розуміти, що це не фільм з хеппі-ендом, але так твориться наша історія. І коли люди мене запитують, як дивитися, що мені важко переживати ці емоції, я просто раджу змиритися з тим, що це відбувається на нашій землі, і треба знати правду і пам'ятати про неї. Знаєш, як мінімум, щоб не допускати в майбутньому тих помилок історії і тих висновків, які були не зроблені. Тому що тільки пам'ять про минуле дає нам можливість мати майбутнє. Тому такі фільми треба дивитися, такі фільми треба знімати. Так, треба розуміти, що це емоційно непросто, але ми маємо це пережити, ми маємо це пройти, і ми обов'язково переможемо у цій кривавій війні. Тому що у нас найкращі люди. І я черговий раз, знімаючи, знаєш, ці фільми, ми спілкуємося з багатьма простими людьми, так, зустрічаємо на вулиці, на ходу орієнтуємося. І я нашими людьми захоплююсь. Наприклад, жителька Макарова не виїхала і пережила жахіття окупації разом з своїм чоловіком. Знаєш чому, Андрію? Тому що у неї було 8 котів, і вона не могла їх залишити. І вони всі такі вгодовані, красиві, знаєш, такі старші вже, такі немолоді ці котенятка, але вона не могла їх залишити. І вона залишилася ради них. От про що свідчить про наших людей. Знаєш, тому що це не тільки про негативні емоції, а от про цей позитив. Ці фільми, які показують справжню сутність наших людей. Що, даруй, окупанти своїх військових, кадрових офіцерів не забирають, а наші люди залишаються заради тваринок. Тоді це означає, що навіть в такому важкому і фільмі про страшні події є свій хеппі-енд. Хеппі-ендом можна назвати те, що ми відчуваємо незламність. Можна сказати, що це дає нам надію далі жити і боротися, в тому числі. І головне, у нас немає відчаю. Хіба це не хеппі-енд? Хіба це не перемога вже? Абсолютно погоджуюсь з тобою, колего, що це своєрідний хеппі-енд. Не той класичний, який ми звикли бачити в Голлівуді. Але це наш хеппі-енд, тому що це наші події, це наша історія, це наше життя. І це наше захоплення, знаєш, нашими людьми. Може, якби більше було таких фільмів, більше би люди їх дивилися, менше би було оцих чвар між українців, які, на мою думку, зараз ну геть недоречні під час війни. Тому що треба завжди пам'ятати, що ворог у нас один. І це він точно не всередині країни, він за її межами, той, який безсоромно і жахливо напав на нашу мирну, щасливу країну. Але ми обов'язково переможемо, тому що у нас найкращі люди і найкращі герої Сил оборони, які це нам правда допомагають і нас оберігають. І знаєш, ще можна додати, що якщо у вас раптом виникає бажання з кимось посваритися, краще підіть і передивіться фільми «Макарів після», чи «Буча», чи це інші фільми. Це геніальна пропозиція. Саме так. Які зняв наш маленький канал за рік. Ми зняли 7 документальних проєктів. Це насправді немало, враховуючи, скільки витрачається ресурсів, часу, енергії для того, щоб це все зняти. Тому не треба сваритися між собою. У нас є ворог, і з ним треба битися, і його врешті перемагати. Христя Равлюк зараз була з нами на прямому зв'язку. Дякую. Це ведуча Ukraine World News, моя колега, яка безпосередньо займається тим, що, насправді, я вважаю дуже важкою роботою. Це збирати свідчення, це знімати фільми про те, якими були міста, які є міста зараз, які пройшли оце горнило війни. І це треба показувати, це треба знімати.